пункти для перемоги. А скажіть, от хлопці, які не вірять, чи таке от, я вже так чула від багатьох священників, що все-таки починають вірити? Так. Більше, так. Є таке, так? Тобто, чим ближче бахають 120-ті міни, чим ближче розриваються гради, тим очевидно, що і більше бажання є задуматись над тим, чи є Бог на білому світі. Так.